Сьогодні бібліотека – острівець духовності, а кожен бібліотекар – хранитель духовних скарбів. А ще бібліотека – це берегиня національної культури, скарбниця народної творчості. Скарбничою народної мудрості ось уже майже 45 років у Винарівській бібліотеці філії є Надія Іванівна Говорун. Надзвичайно гостинна, привітна, мудра жінка. Ще з дитинства Надія Іванівна мріяла працювати з книгами. І мрія здійснилась. Я дуже люблю свою професію. Я дуже ще була юною дівчинкою, завжди думала стати бібліотекарем, тому що мій дідусько, перший бібліотекарем у нашому селі, був це мій прадідусько Гриценко Василь Максимович. От. А потім, бігавши в школу, там знову працювала Євдокія Мусіївна Гриценко. Я дуже любила цю професію, дуже любила книжку, особливо запах книжки, чись мені дуже сподобався. От. І коли я вирішила, яку професію обирати, я вибрала бібліотекаря. Але так життя склалося, що поступила я все-таки на бухгалтера, кінчила Ірпінський бухгалтерський технікум, прийшла працювати сільотехніку бухгалтером, але все-таки мене мучило, і я хотіла бібліотеку. І Надія Іванівна Перегон працювала у нас один рік. От. А потім пішла, вона вийшла заміж і пішла працювати у ставище, в ЗАГСі вона працювала. І я прийняла у 71-му році, в грудні місяці, Винарівську сільську бібліотеку. І от уже 45 років я працюю у цій бібліотеці. Люблю своїх читачів, люблю свою бібліотеку, і маленьких, і великих. І вони до мене поспішають завжди, за книжечкою, за новинками, допомогти. Давайте будемо лікувати книжечки, це в них така цікавинка, нібито в бібліотеці. І ми ремонтуємо книжечки, п'ємо чай. От. Особливо хочеться згадати мені сьогодні наших читачів, які дарують мені книжки. Я сьогодні майже завалена книжками. Це завалена книжка Петухова Людмила Беніаміновна. Це люди, які приїхали з Києва. Вони скільки вже завезли мені книжок? 48 рік, 50-й, така цінна література. От. Хочеться також подякувати Володимиру Михайлівському, тепер Куксюк Галині Іванівні, які дарують нашій бібліотеці, так як зараз мало надходить книжок, але в мене фонд хороший. Дуже люблю своїх колег, беру з них, я працювала вже давно, але хочу їм подякувати. От, приймаю їхній опит молодих бібліотекарів тепер. От, і дуже, і хочу їм побажати здоров'я, щастя, злагоди в їхніх родинах і довго-довго працювати в мирній Україні. З професійним святом і з Всеукраїнським днем бібліотек Винарівського бібліотекаря прийшли вітати голова районної ради Віктор Малеш та працівники сільської ради. Дозвольте мені, перш за все, знаєте, що подякувати вам за таку працю, тому що 45 років попрацювати з людьми в одній хаті. В одній хаті з дітьми, це дійсно, що це, можна сказати, подвиг трудовий. Да? Подякувати вам за вашу плідну працю, привітати вас вашим професійним святом, на бібліотекаря. Побажати, щоб ви ще довго-довго працювали на цьому місці, щоб ви ще багато, тому що хто там не говорив, інтернет і все, ну книжку ніхто не замітить. Да. Книжка – це саме те, що святе сіє людям. Бажаємо вам здоров'я, перш за все, благополуччя, натхнення в вашій роботі. Нехай ваша праця приносить вам задоволення і натхнення, а поруч з вами завжди будуть вдячні читачі і добрі люди.